Я працюю тільки в абстрактній, в абстрактному стилі. Робіт є 42, ну робіт в мене є більше. У мене, якщо би всі взяти, ну багато є, ну я думаю, недоречно було брати усі. Вони навіть за межі моєї кімнати, навіть ну просто не покидав їх, нікому не показував. Декілька разів я покидав малювання, тому що, знаєте, цим живитися дуже трудно. Взагалі у нас це не розвинуто. І, до речі, ще жодна робота не була моя продана. Тобто це просто я вперше показую на широкий загал. Я вважаю, що будь-яка робота, вона повинна, знаєте, вона повинна якісь ну, емоції давати. Я думаю, що деякі роботи якісь емоції видають. Якщо видають, значить ця робота вдала. В деяких картинах, от навіть у мене ціла карта розвішана, я вважаю, що мої малюнки, вони людину просто мотивують іти вперед. От біля деяких робіт просто побудьте деякий час, не відходіть зразу, не дивіться на інші, а просто побудьте і відчуйте ту атмосферу, ну, яку я старався передати. Також ще раз наголошую, назвів немає, тому що на деякі малюнки були є назви, на деякі ні, тому ми вирішили назви не давати. Дивіться, підкреслю, значить полотна у нас немає. У нас усі роботи на плитах. Десятка, дванадцятка і п'ятнадцятка. На полотні я не малюю. Я показую наше нелегке українське життя, тому що ми живемо. У чому ми живемо? Ми сьогодні живемо в стресі. Ми сьогодні живемо в нестабільності. І в деяких роботах є показане наша така буденність. Нелегка буденність. На людському силуеті я зобразив лінії. Просто от лінії бачите. Лінії які є? Лінії нечіткі, лінії перериваються, різнокольорові. Цим я хотів показати. Гарний день, поганий день. Інколи ну, є у нас кожного лінії темні, білі. Такі, ну, от саме так я хочу показати буденність нашу. На сьогоднішній момент для молоді, а хто у нас сьогодні є основний напрямок, зараз молодь бере. Тому і в мене зараз в основному більше так на молодіжний формат такий. Абстрактно це сьогодні сучасне і, думаю, доречно. Я завжди малюю під музику. От, наприклад, музика. Давайте візьмемо другу картину. От ви відчуваєте ритм? Можете по лініях зорієнтуватися, які вони плавні, але це своєрідна музика. Я був в А-класі. А це був показовий А-клас. Ну, показовий. І ми мали намалювати роботи, які мали виставити потім на лінійці в коридорі. І я пам'ятаю, ну це давно було, в 4 класі. Я був намалював дівчинку, це було дуже хороший малюнок. І я написав великими буквами, так як зазвичай роблять усі художники, підписують свої роботи. Я був написав Катер Василь. І цю роботу не поставлю, тому що мої першій вчительці це не сподобалося, що я написав своє таке от ім'я великими буквами.